дата, але не святкова. Вже рік коронавірус тримає українців в страху. Він забирає життя, розбиває плани, змінює долі. Ми не були готові до його приходу, проте намагаємось вистояти. Про те, як все починалося та головні проблеми, що трапляються в запеклій боротьбі з невидимим вбивцею, дивіться далі в сюжеті. Його поява сколихнула світ. Він став топовою новиною газет та телеекранів. Ковід – головна біда минулого року. І оговтатися від неї ніяк не виходить. Сотні миль для китайського вірусу – ніщо. Він прийшов до України і наніс удар. Країна почала оборону. 11 березня 2020 року Кабінет міністрів відповів – запровадив карантин на всій території держави. Тоді цю новину опублікувала нардеп Вікторія Сюмар. Карантин ввели від завтра на 3 тижні, до 3 квітня. Він передбачає закриття навчальних закладів, заборону масових зібрань понад 200 осіб. Також прем'єр сказав про закриття авіасполучення з деякими країнами. Уряд виділив також 100 мільйонів гривень на закупівлю товару індивідуального захисту у приватних внутрішніх компаній. На наше питання про наявність масок міністр охорони здоров'я сказав, що є у наявності 15 мільйонів штук. Лишилося зрозуміти, де вони є. Це питання було риторичним. Медичні маски відразу потрапили в скандал. Українські підприємці вирішили підзаробити на експорті захисного аксесуару. Про один з бізнес-планів розказав прем'єр-міністр Словаччини Петр Пелегріні. Українці пообіцяли словакам 2 мільйони масок. Ціна – 1 200 000 євро. Угоду зірвала Німеччина, запропонувавши більше грошей. В МЗС цю інформацію відразу спростували. Україна не торгує здоров'ям своїх громадян. В Україні запроваджена заборона на експорт масок. І тому будь-яка спроба в обхід закону здійснити цей експорт буде жорстко каратися. Якщо Словаччина планувала це зробити, то планувала зробити це в обхід закону. Пандемія поглинала Україну. Одна за одною посипалися проблеми. В лікарнях не було апаратів штучної вентиляції легенів, не вистачало кисню. Почалися проблеми з вакцинацією, бо ніяк не наступав її старт. І завжди знаходилися крайні. Останній зі скандалів – міністр охорони здоров'я Максим Степанов звинуватив НАБУ в затягуванні з вакцинуванням населення. Бюро наполягало на російській вакцині. Те, в свою чергу, звинуватило МОЗ закупівлі вакцини за завищеними цінами. З горем пополам все почалося 24 лютого. Повідомляємо, що НАБУ дійсно розпочало досудове розслідування за фактами можливих зловживань при закупівлі вакцин проти COVID-19. Підставою стала відповідна заява генерального директора ДП «Медзакупівлі», відомості з якої детективи були зобов'язані внести до ЄРДР. У межах розслідування детективи НАБУ перевірять наявність чи відсутність ознак складу кримінального правопорушення, про яке вказано у зверненні. За минулий рік в Україні виявлено майже 1,5 мільйона інфікованих на ковід, 30 тисяч вакциновано. Відтоді країна опинилася на карантині й гойдалці. Час від часу тут вводять локдаун. Зараз ситуація погіршилася в західному регіоні, але уряд намагається тримати руку на пульсі. Вікторія Прокопчук, новини «Правда» тут.